Шлях за кордон. Від початку війни з України виїхали понад 4 тисячі військовозобов'язаних чоловіків, і це лише на Буковині. Дозвіл на виїзд вони отримували через спеціальну систему «Шлях», адже їхали законно, за гуманітарною допомогою чи за важливими медичними вантажами. Утім, нині волонтери скаржаться, чекати на зелене світло або виїхати за межі України доводиться довше. Чому так і як ловлять недобросовісних українців, які просто хочуть утекти, Ольга Лучик знає відповіді. Доріна Нофрійчук з початку повномасштабного вторгнення волонтерить. Возить автівки для ЗСУ, швидкі, реанімобілі та гуманітарну допомогу. На кожен виїзд потрібно зібрати пакет документів. Бувало таке, що ми місяцями чекали, то один раз вертали, то другий раз. Систему «Шлях» створили ще наприкінці 2021 року, аби усунути корупційні ризики у сфері видачі дозволів та ліцензій на міжнародні вантажні перевезення. А з березня минулого року вона дає можливість водіям, які підлягають призову, перетинати кордон, якщо їдуть туди за гуманітарною допомогою. Та, як виявилося, не все так просто. Поновити дозвіл чи отримати новий стало складніше, оскільки чимало заявок чиновники не погоджують. Донори з Бухареста знайшли автомобілі, провели технічний огляд і ремонт і відправили їх сюди. Зробили експертні декларації, чекають. Ми не можемо виїхати. Це було, якщо не помиляюсь, в жовтні. Ми відправили документи на міністерство, там десь місяць часу мусолили. Тоді ми звернулися до Чернівецької військової адміністрації і нам надали шлях на один місяць. І в той же вечір ми виїхали і привезли одну швидку допомогу і позашляховик, на другий день ще два транспортних засоби. Для того, аби волонтер міг виїхати, він має надати лист обґрунтування щодо вантажу та кількості транспортних засобів від військових, правоохоронців, адміністрації, медзакладів чи інших. У свою чергу, відповідні звернення подаються до Мінінфраструктури або до обласних військових адміністрацій, після чого дані водіїв несуть у систему та погоджуватимуть у Держприкордонслужбі. А відтак отримують довгоочікуваний дозвіл на перебування за кордоном на 30 днів. Фактично щотижня у нас декілька разів на тиждень ми приймаємо накази про включення в систему. Відповідно, в середньому це за тиждень може бути до 50 волонтерів, благодійників, які подають клопотання на виїзд за кордон для того, щоб ввести гуманітарну допомогу на територію України. Через те, що системою «Шлях» намагаються скористатися і несумлінні особи, зокрема, щоб просто втекти з країни, всі ретельно перевіряють, кажуть чиновники, аби завчасно викрити тих, хто вносить неправдиві дані до системи. Досить часто буває, що звертається благодійна організація, яка не включена в реєстр отримувачів гуманітарної допомоги, або в клопотанні не прописано, який обсяг вантажів орієнтовно буде завезено, яка саме орієнтовна продукція, хто саме з водіїв здійснює виїзд за кордон. Якщо всі обов'язкові умови є, звичайно, ми організацію і людину, яка безпосередньо їде за кордон, включаємо в реєстр. Система «Шлях» дає змогу і прикордонникам за лічені секунди перевірити водіїв. От якраз волонтер-іноземець перетинає кордон. Перевірку пройшов успішно. Звідки з України? Волонтери? Волонтери. Дякую. Кастомс контроль. Окей. Та якщо на питання прикордонників, куди їде і за яким вантажем водій впевнено відповісти не може, на розворот. В разі непідтвердження мети поїздки, ми маємо право відмовляти в перетинанні державного кордону. Тому, щоб попередити зловживання або незаконну реєстрацію, можливо, якось боротьба з незаконною реєстрацією в системі «Шлях». У список системи «Шлях» все ж таки потрапляють і ті, хто не повертається за кордону. Збільшилася кількість спроб незаконно покинути країну полями, лісами. Відповідно до статистичних даних, минулого року на ділянці Чернівецького прикордонного загону було затримано понад 1000 осіб, які намагались незаконно потрапити за кордон. З них близько 500 – це в пунктах пропуску громадяни, які використовували підробні документи або недійсні для виїзду за кордон. Загалом же на Буковині системою «Шлях» скористалися понад 4 тисячі волонтерів-водіїв. А кожна ввезена гуманітарна допомога чи автівка на ЗСУ – це крок до нашої перемоги. Щоправда, через дії псевдоволонтерів страждають справжні, котрі у час війни намагаються допомогти країні. З Буковини Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».